А роботу ви маєте? Ні, тільки в Харкові. Все розбито. Я казав, Церкінський ліцей був за 20-й рік лучшим найкращим по оснащенню. Проєкти на все не зроблять, тобто на пілот. У нас є можливість фонду ліквідації виділяти кошти на проєктування безпосередньо. Зараз якраз ми там вводимо перший пул проєктів по Харківській області, в тому числі. Були проєктувальники, тобто пан говорить, вони подивилися і будуть якраз вбудовуватися системний підхід, в який спосіб відбудовувати саме місто Церкуни в рамках експерименту. Степ-бай-степ. Кусками. Але на цих шести проєктах пілотних немає тільки в країні на них шести зосередитись. Ми по всіх проєктах теж починаємо. Тут ми комплексно вирішуємо питання для того, щоб для себе зрозуміти. Спочатку відсунули до липців. А це було кафе хороше, таке ретро називалося.